При розрахунку субсидій на житлово-комунальні послуги та енергоносії опалювальний сезон рахується до квітня включно. А централізоване опалення в Покровську виключили ще 31 березня. Але зимові субсидії покровчани цього місяця ще отримають. Ми вже зробили перерахунки з тепломережею нуль, але ж це ще опалювальний період. Тобто люди вже отримали або ще отримують повідомлення про призначені субсидії з тепломережею нуль. Звичайно, субсидія зменшилась, тому що в розрахунок входили лише інші підприємства, окрім тепломережі. Але ж ця субсидія призначена лише на один місяць, на квітень. Крім того, найближчим часом жителі нашого міста, ймовірніше за все, отримають ще й доплати по субсидіям на опалення. Після автоматичних перерахунків з урахуванням реального температурного режиму в холодні місяці. Ці кошти підуть або на погашення вже існуючих боргів за комуналку, або як переплата. Цього вимагають останні зміни в законодавстві. А вже з травня стартує літній період в розрахунку субсидій, котрий триватиме до вересня включно. Тим, хто отримував цю допомогу взимку, спеціалісти управління соцзахисту зроблять автоматичні перерахунки. При цьому братимуть уже дохід отримувачів за 2016 рік. Отож, у кого вони змінилися, субсидія буде відповідно зменшена або збільшена. Її призначення та розмір залежатиме і від ряду інших обставин. Зміни в складі сім'ї, будь-яке придбання, яке перевищує 50 тисяч гривень, може дохід якийсь змінився, треба нам про це повідомити. Встановлення лічильника може бути, додавалася якась послуга у вас, раніше не було субсидії на цю послугу, а тепер додавалась. Зміни різного характеру. Повідомлення про нарахування субсидій на літній період городяни почнуть отримувати з 10 травня. Що стосується наступного опалювального періоду, всі, хто отримав субсидію влітку, навіть нульову, а взимку мав якийсь розмір субсидії під 1 гривні і більше, будуть автоматично нараховані на наступний опалювальний період. Дохід візьметься 16-й рік, весь 16-й рік. Якщо субсидія була нульова, вона була нульова за зимовий і за літній період, в такому випадку треба звертатися до управління з відповідною заявою. Зараз же отримувачами державної допомоги на сплату житлово-комунальних послуг та вартості енергоносіїв у Покровську є більше 15 тисяч сімей. Щоправда, частині з них нарахована нульова субсидія. Навесні кількість бажаючих її оформити вже традиційно зменшилась. І якщо зимова субсидія в нашому місті в середньому складала 2-2,5 тисячі гривень, то літній сезон вона становитиме 300 гривень на одну сім'ю.